Мої вітання всім, хто зараз з нами. 69% опитаних українців готові взяти участь у дострокових виборах до Верховної Ради. Такі результати дослідження соціологічної групи «Рейтинг». Опитування проводилося протягом 6-9 червня 2019 року. Лідером електоральних симпатій серед політичних сил є партія «Слуга народу», яку готові підтримати 47,5% виборців. Також наразі долають прохідний бар'єр опозиційна платформа «За життя», «Європейська солідарність», «Батьківщина» та партія «Голос». Чи відповідають ці результати політичним симпатіям жителів нашого регіону, говоритимемо сьогодні. Поряд зі мною член Асоціації соціологів України, кандидат психологічних наук Андрій Гірняк, а також директор Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігор Процик. Вітаю вас. Вітаю. Тож, насамперед, пане Андрію, звертаюся до вас. Хочу, щоб ви прокоментували результати цих досліджень. Ну, бачите, очевидно, що вигідно було лідерам перегонів попередніх зберегти оцю хвилю і на гребені, скажімо так, популярності зайти в Верховну Раду. Власне, і в цьому суть пришвидшення виборів парламентських. І як бачимо, що як на рівні всеукраїнському, так і потім будемо говорити на обласному нашому, лідери перегонів не змінились і фактично якоїсь такої інтриги немає, тому що розчарування і якісь зміни, вони в перший місяць роботи практично є неможливими. Щодо репрезентабельності результатів досліджень, що можна сказати? Ну, бачите, ці шановані соціологічні служби користуються тією ж самою методологією, яка була використана і на попередніх виборах, в тому числі і на екзит-полі. І ми бачили дуже високу точність прогнозування як в першому турі, так і в другому, яка не перевищувала 1%. І, відповідно, і тут немає підстав не довіряти цим даним. Єдине, що явка на виборах завжди потребує корективи, тому що явка завжди ту, яку показують соціологічні служби, інколи завищена, ніж буде насправді. І, відповідно, люди мають розуміти, що результати соцопитування – це одні кількісні показники, а соціологічний прогноз із врахуванням всіх інших чинників, не тільки відповідей людей, це трошки інше. І, відповідно, явка – ту, що показують соцслужби, завжди де-факто менша, ніж буде 21 липня. І ще також хотів би сказати, що згідно цих опитувань бачимо таку певну хорошу тенденцію демонструє партія «Голос». От, ну і бачимо в якійсь мірі десь трошки зменшується відсоток партії «Європейська солідарність», «Батьківщина», ну також, можливо, там десь на якусь долю відсотків і «Голос народу», то бачимо, що партія «Голос» десь демонструє таку хорошу тенденцію, і я думаю, що в неї набагато вищі шанси пройти в парламент, ніж в партії «Сила і честь», яка, ну, напевне, вже, напевне, досягла, можливо, ну, це буде, можливо, досить голосно говорити, але, напевне, певної якоїсь стелі свого, скажімо так, росту, оскільки вони не проводять якихось таких яскравих заходів, якихось заяв роблять, а ми бачимо, що навіть та сама партія «Голос», вони зараз будуть подорожувати туром по містах, так, тобто на чолі своїм лідером, і, звичайно, що це буде ще додавати певних відсотків. Я думаю, що ця партія, вона ще збільшить свій потенціал, от, а інші, звичайно, все буде залежати від певних якихось яскравих заяв, певної конкретики, можливо, тенденції приєднання чи об'єднання з певною партією, яка лідирує, так, для того, щоб, можливо, десь неї трошки забрати певних голосів. От, ну, і також бачимо, що це одна, напевне, з тих партій, яка є зараз, яка є дійсно нова, яка демонструє, скажімо так, нові обличчя, так, оскільки інші, навіть
якщо говорити по списках партій, так, то це партія з цієї п'ятірки, фактично це одна із партій, яка взагалі не має в своєму складі жодного діючого народного депутата, так, інші оновили лише свій список на незначну кількість. Це десь було прогнозовано, оскільки я вважаю, що досить мала виборча кампанія і навіть досить мало впізнаваних людей, досить складно буде, скажімо так, на місцях розкрутити, скажімо так. Ось тому я думаю, що ця партія буде демонструвати, скажімо, таку тенденцію до збільшення. Інші партії будуть залишатися десь, можливо, в тих самих відсотках, когось, можливо, воно буде зменшуватись. А також буде все залежати від того, що самі партії зараз оголосили про те, що нібито громадськість має аналізувати їхні списки, так, і допомагати, скажімо так, виключати тих, хто не є зовсім доброчесним, так, тобто хто має якийсь певний шлейф. Тому я думаю, що чим більше буде таких, скажімо, такої уваги громадськості до виборчих списків і реакції на них політичних партій, тобто фактично їх виключення, так, за тим же самим постпраймеріс, як заявила одна із політичних партій, їхній відсоток може в якійсь мірі коливатися. Отже, такі результати загальноукраїнських досліджень. Пане Андрію, щодо Тернопільщини, чи відповідають електоральні настрої в нашому регіоні загальноукраїнським? Тенденції в цілому зберігаються щодо і попередніх виборів, і в контексті загальноукраїнських теперішніх. Спочатку ми задали запитання мешканцям Тернопільської області в цілому. Це була вибірка 3 тисячі осіб, це дуже велика, як для Тернопільщини. Це було зумовлено тим, що ми хотіли подивитись в кожному ОВО результати, і для того репрезентативність, щоб була, ми збільшили кількість. Опитування проводилось 24 травня. І перше запитання, яке ми задали, це задоволеність результатами президентських виборів, які відбулися. Тобто, чи люди встигли розчаруватись, чи, скажімо так, тенденції збереглись. Дуже задоволений і частково задоволений – 51%. Важко сказати – 24%. Дуже незадоволений і частково незадоволений – 26% практично. Тобто бачимо, що тенденції майже збереглися із невеличким спадом рейтингу «Слуги народу». Але він, скажімо так, в зоні статистичної похибки. Далі. Загрози для України в найближчому майбутньому, які люди відчувають у зв'язку з новим президентом. Саме мешканці Тернопільської області. На першому місці підняття тарифів 23%, поступки Росії 17,9%, збільшення впливу олігархів 12,5% і зменшення уваги до армії 6%, повернення команди Януковича 5% і так далі. Тобто, бачите, є певні якісь застереження і ризики, які, ну, скажімо так, на піку очікувань. Також ми не могли оминути, оцінити діяльність голови Тернопільської ОДА Степана Барни по завершенню його каденції. Прикметно, що добре і відмінно його ефективність його діяльності оцінюють майже 21%. Така ж кількість оцінює його діяльність як незадовільну. Майже 21%, не визначилися 27% і задовільно оцінюють діяльність його 32%. Тобто, як бачимо, цей політичний діяч не спалив себе на політичному поприщі і, ймовірно, буде продовжувати активну політичну діяльність. І найцікавіше, якби вибори до Верховної Ради відбулися сьогодні, за кого із кандидатів із запропонованого списку ви проголосували? На першому місці, безумовно, «Слуга народу». Це 31,5% майже. На другому місці впевнено лідерує блок
Петра Порошенка. Ми ще не ставили нову назву, оскільки вона на той момент ще була не впізнавана. Це 15,5%. На третьому місці «Батьківщина» майже 9%. І четверте місце – це «Голос Вакарчука» 8,5%. Тобто це, безумовно, дуже стрімкий ривок, що, скажімо, ця партія, як новачок, зрівнялась практично з рейтингом БЮТу в нашій області. На п'ятому місці «Свобода» 6,3%. І лише потім «Сила і честь» з результатами 5,5%. І радикальна партія дуже значно втратила підтримку в Тернопільській області. І зараз сягає ледь 3,9%. Після того аграрна партія 3,5%, самопоміч 2,9%, народний фронт 2,7%, партія Гройсмана 2,3% і громадянська позиція 2,19%. Опозиційний блок, який в межах України зайняв друге місце, то в нас, звісно, лише 1,3%. Мушу поставити запитання, яке нам ставлять в мережі Facebook. Ось таке. ЗМІ постійно оголошують рейтинги кандидатів і партій. Вважаю, що це позитивно спрацьовує саме для лідерів цього рейтингу. Чи не є це політичною рекламою? Розумієте, люди хочуть знати інформацію і, відповідно, дуже часто маніпулюють уже соціологічною інформацією. Реклама, якщо б ми працювали і, скажімо, були представниками якоїсь політичної сили, так, ми є представниками Соціологічної асоціації України з центром в Харкові. Відповідно, ми є регіональним представництвом. І ми робимо соціологічні дослідження усім, без винятку, політичним партіям, які до нас звертаються. І не тільки. Маркетингові дослідження, економічного плану і так далі. Тобто, це наша специфіка. Якщо б ми раз, скажімо, підіграли якісь із сторін, і, відповідно, до нас друге, третє, ніхто би не звернувся. Тобто ми абсолютно паритетно ставимося до всіх політичних сил, не займаємо жодну із сторін. І, відповідно, на комерційних засадах виконуємо професійно і якісно поставлені завдання інформувати населення щодо зміни динаміки уподобання. Якщо можна два слова, це не політична реклама, тому що, ну, якщо ми говоримо з точки зору закону, так, то, відповідно, закон чітко регламентує, що дані, коли оголошуються дані соцопитувань, так, тобто потрібно, відповідно, сказати, хто є замовником, хто є виконавцем, яка аудиторія, метод, коли проводився і так далі. Так, тобто і кожен з виборців, тобто мав би в Гуглі, скажімо так, промоніторити, що це за організація, тобто наскільки її довіра, рейтинг, так і так далі. Тобто, з іншої сторони, закон чітко забороняє опублікування таких результатів соцопитувань за декілька днів до дня голосування. Тобто, за два дні, якщо не помиляюся, до дня голосування, для того, щоб, скажімо так, не впливати вже на думку виборця, щоб виборець міг спокійно проаналізувати, сісти, подумати і, відповідно, визначити своїм вибором. Тому це не є політичною рекламою. Ми розуміємо, що деякі партії замовляють, навіть кандидати вони замовляють на округах такі дослідження. Тому, відповідно, я не думаю, що тут є певні якісь, є певна реклама, це є нормальна річ, яка за кордоном також робиться. Нові чи загальновідомі обличчя мають більше шансів, враховуючи загальноукраїнський рівень і також наш регіон? На вашу думку? Ну, впізнаваність, скажімо, вона з точки психології навіть уже, а не соціології, що більш впізнаваний товар чи кандидат, скажімо так, бо в маркетингу це прирівнюється, скажімо так, тобто хоче виокремитись з-поміж маси. І навіть негативна реклама – це навіть краще, ніж відсутність. Тобто найгірше для кандидата – це повна невпізнаваність. Краще мати антирейтинг, ніж
невпізнаваність. Це раз. Тобто дуже важко новим обличчям просунутися і посунути так званих зубрів політики. Однак, хочу зазначити, що дуже важливо для мешканців в районах, в районних центрах і в селах, а в нас область структурована так, що переважає сільське населення над міським, то для них надзвичайно важливо, представником якої партії є той чи інший кандидат. І наші колеги робили такий комічний навіть експеримент в Хмельницькій області, коли партія «Слуга народу» вказувалась і ставилось прізвище видуманого кандидата, не існуючого. І він тут же ставав лідером перше, друге або третє місце, залежно в якому ОВО, не існуючий кандидат вривався в трійку виборців. Тому навіть нові обличчя, але приклеєні психологічно в рекламі до лідерів політичних партій, вони мають дуже великий шанс пройти до парламенту, користуючись підтримкою саме політичної сили. Якщо дуже коротенько, то хочеться сказати, що, по-перше, сама передвиборча кампанія дуже коротка, 60 днів. Тому для нових облич дуже мало часу для того, щоб, скажімо, впізнаваність цю особисту якимось чином збільшити. Тому, відповідно, в нас вже, як є традиція в Україні, більшість партій – це є лідерські, так, коли дійсно голосують за лідера, навіть не дивлячись на те, хто є в списках цієї політичної партії. Навіть якщо ми пройдемося по партії, то фактично можемо сказати, що сила людей – це є партія зовсім нових облич, так? Це є партія «Голос» зовсім нових облич, тому що такі в них були принципи, десь задані про те, що це мають бути недіючі депутати, так? Тобто мається на увазі Верховної Ради. Так? Інші, скажімо так, наскільки мені відомо, в ті самі «Європейські солідарності» лише там перша десятка – це є більш-менш нові кандидати, потім, відповідно, якщо проаналізувати, дуже багато побачимо діючих політиків, діючих народних депутатів. Це також стосується і партії «Батьківщина», тобто це фактично ті самі депутати, які були, тобто це вірні партійці, навіть з тими партіями, ті, які приєдналися до «Батьківщини», так, той же самий Наливайченко, там інші політичні партії, ну і та сама «Опозиційна платформа «За життя», ми також знаємо, що це є об'єднання декількох партій, тобто це є тренд цих виборів, коли декілька партій об'єднуються з сильнішою для того, щоб відповідно потягнути, скажімо так, себе в списку. Маємо коментар голови Центральної виборчої комісії Тетяни Сліпачук. Пропоную послухати, що вона каже, потім повернемося. Центральна виборча комісія діє лише на підставі в межах повноважень та в спосіб, які передбачені Конституцією України та законами України, і відповідно до яких немає Центральна виборча комісія повноважень щодо встановлення конституційності чи неконституційності указів президента, а також фактично позбавлена можливості звернення до Конституційного суду України. Центральна виборча комісія запевняє, що вона готова і здатна здійснювати встановлені законом функції щодо проведення позачергових виборів депутатів 21 липня 2019 року. Ми наголошуємо, що і президент України, і парламент, і політичні партії та кандидати в депутати, які мають намір брати участь у виборах, мають усвідомлювати відповідальність за легітимність виборчого процесу та його результату. Центральна виборча комісія також наголошує, що існує низка питань, які є дуже суттєвими для забезпечення цього процесу у відповідності до законодавства. Це питання пов'язане з певними застарілими нормами та неузгодженостями закону про вибори народних депутатів, які існують на сьогодні. Ці питання пов'язані в тому числі із законом про державні, про публічні закупівлі. Нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі, телефон студії бачите на своїх екранах, тож є можливість ще зателефонувати і поставити запитання спікерам нашої студії. Отож, сьогодні соціологічна група «Рейтинг» оприлюднила нові результати щодо
конституційності. Хочу, щоб ви прокоментували. Так, ну тут було питання більше, чи підтримують, скажімо так, люди, мається на увазі ті респонденти, яких відповідно опитували в рамках свого дослідження. Відповідно, якщо не помиляюся, близько 70% є підтримка указу президента щодо розпуску парламенту. Ну я би хотів сказати, що напевно це не більше так підтримка указу, як це більше за те, щоб даний парламент був перезавантажений. От дуже висока підтримка спостерігається на півдні і в центрі, і фактично чуть-чуть менша вона на заході. Це в рамках декількох відсотків. Це треба сказати, що взагалі сама підтримка, вона десь близько 75-76% щодо, скажімо так, підтримки указу президента. На заході вона трошки менша. Ну, напевно, це характеризується тим, що на заході, напевне, більше голосували за, якщо ми говоримо про президентські вибори, про Петра, за Петра Порошенка, і за, відповідно, вона десь перетікає на його партію. От, тому, відповідно, десь є трошки менша підтримка. Але в загальному, тобто, бачимо, що населення досить активно підтримує і готове прийти на вибори. Це саме основне 21 липня, навіть незважаючи на період такий трошки відпусток, так, відряджень, відпочинків. От, але все ж таки це досить високий показник. Пане Андрію, які результати дослідження, зокрема, що стосується політичних симпатій жителів нашого регіону щодо кандидатів-мажоритарників? Вони дуже відмінні і дійсно Тернопільська область не є однорідна в політичних симпатіях, як до політичних партій, так і до окремих представників-мажоритарників. Якщо говорити про місто Тернопіль, це округ номер 163. На першому місці Степан Барна з підтримкою 22,9%, на другому місті Гевко Віктор від «Слуги народу», те, що ми казали, що «Слуга народу», відповідно, зразу підвищується рейтинг до 20,5. На третьому місці Сиротюк Олег від «Свободи» 9,3%, 8,9% за іншу особу. Наступна Шараськіна Вікторія від «Голос» партія 8,14%, і Ландяк Петро, громадянська позиція 5,8%. Ну, тут є 12 претендентів, але я називаю основні. В 164-му окрузі це райони Шумський, Лановецький, Кременецький, Збаразький, Підволочиський. Лідирує представник «Свободи» Головко Михайло 21,4%, на другому місці від «Слуги народу» знову ж таки Фаріончук Денис 20,45%, на третьому місці Степан Барна «Солідарність» 13,8%, на четвертому місці Боярський Вадим від «Батьківщини» 8,14%, і п'яте місце – партія Гройсмана, Полікровський Роман, майже 8%. Якщо говорити про 165-й округ, це Тернопільський район, Бережанський, Зборівський, Козівський, Підгаєцький і частина Кременецького і міста Тернополя. Лідирує тут в 165-му окрузі Тарас Юрик від «Солідарності» 25,4%. Причому це стійкий рейтинг, в нього і минулого дослідження також було перше місце. На другому місці Жмінка Ігор, «Слуга народу» 19,7%. На третьому місці за іншу особу майже 10%. Четверте місце Чайківський Іван, «Аграрна партія» 9,4%. Бойко Володимир, «Батьківщина» 7,3%. І Башта Олександр від «Свободи» 7,1%. 166-й округ – це Бучацький, Гусятинський, Монастириський, Теребовлянський райони. Лідирує апостол Михайло, «Слуга народу». Попереднє дослідження, коли ми його ставили від іншої партії, він був
дуже нижче в рейтингу. Тільки змінили його як представника від «Слуга народу», він перейшов на перше місце і має 31,6%. На другому місці Люшняк Микола «Солідарність», який лідирував до того в попередніх дослідженнях 16,6%. На третьому місці Дерев'яний Василь «Батьківщина» 10,0%. Мосіхіна Ліля «Голос» 7,5%. За іншу особу майже 6%, Чашка Василь, Свобода 5%. І 167-й округ – це Чортківський, Борщівський і Заліщицький райони. До того стабільно лідирував Барна Олег від «Солідарності», але тепер він перейшов на друге місце. Його змістила Квач Алла від «Слуги народу» 25,7%. Відповідно, Барна Олег від «Солідарності» перемістився на друге місце з результатом 14,6%. Третє місце – Шматько Володимир «Сила людей» – це 11,5%. Шепета Віктор «Батьківщина» 11,35%, за іншу особу 11%, і Нагірний Андрій «Голос» 5,4%. Але тут дуже важливо зазначити, що одразу після цього питання ми задали людям наступне. Наскільки ви впевнені у підтримці кандидата цього, за якого ви проголосували, чи ви віддасте 21 липня голос, то майже впевнені 46%, цілком впевнені 31% і не впевнені 22%. Тобто, бачите, ще люди до кінця не впевнені, але вже видно чітка тенденція, що люди вибирають за критерієм партії, а не особи, скажімо, не якостей професійних чи особистісних того чи іншого кандидата, а приналежності до тієї чи іншої партії. І знову ж таки, вже видно, ну, скажімо, трійка, п'ятірка політичних сил, які будуть активно боротись на мажоритарних округах. Я дякую вам за участь у нашому ефірі. На жаль, мусимо уже завершувати. Нагадаю, гості студії – член Асоціації соціологів України, кандидат психологічних наук Андрій Гірняк, а також директор Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігор Процик. До зустрічі в ефірі.